Доброй ночи. Такая ситуация, типа, получается, типа, видос в том вас прикол, что, короче, я вот недавно приехал из Луцка. Из Луцка я приехал, типа, в районе, типа, до 30 километров, типа, мы прокатали, типа, с Саньком. И, типа, получается, что мы влупили, да, до 30 км. Мы их влупили налегке. Це все вроді би красиво, вроді би грається, вроді би. Є типа райд тайм, плюс є типа кудос, є страва, ну типа в страві типа весь повністю шлях. Ми катаємо стандарти без всяких варіантів того, типа, щоб. Щоб як сказати, щоб якось виділитися. Ну, типа, виходить так, типа, що як, ну, типа, якби там не було, типа, ми робимо в районі, короче, 25-30 км плюс-мінус, типа, за вечір. Ми не, типа, ми не стараємось більше, ми не стараємось менше. Ми просто робимо над стандартом. І, типа, виходить, якщо, якби там не було, все красиво, все грає. Нас сьогодні були, короче, у нас сьогодні були невеличкі затримки, задержки, там, типу, собаки, собакена, короче, які, типа, якщо, типа, взяти мого другана, він, типа, підскаже, ну, типа, він підтвердить про те, що, типа, собакен взагалі класний, типа, бомбезний. Але його треба було по-любому оставити десь якось там і їхати собі далі, типа, додому. Без питань. Райд буде прикріплений до цього відео, плюс-мінус. Да, відос я записую іменно в стандартному світлі, яке. Так що, тому що, коротше, це вже в районі 2 годин ночі. Чуть-чуть. Так що якось так.